Питання розвитку освітньої та соціальної сфер у фокусі уваги влади на місцях. Учора під час засідання виконавчого комітету Мукачівської міської ради спрямували 650 тисяч гривень на важливий зараз пункт – облаштування стін та створення найпростіших укриттів у закладах освіти. Водночас кошти спрямували й на реалізацію міських програм – 4,2 мільйони гривень на організацію безоплатного гарячого харчування дітей пільгових категорій у закладах освіти нашої громади – 109 тисяч 110 гривень для стимулювання обдарованої молоді та педагогічних працівників, які ви набрали 200 балів на мультипредметному тестуванні та педпрацівниками, вихованці котрих відповідно отримали за тест найвищий результат. 377 тисяч 680 гривень для підтримки спортсменів. На соціальну сферу спрямували загалом 2,4 мільйони гривень. Кожне таке рішення важливе для покращення умов навчання, всебічного розвитку краян, створення комфортного соціального середовища. Тому підтримуємо ініціативи і сприяємо їх втіленню, пише на своїй сторінці в соціальній мережі Facebook секретар Мукачівської міської ради Олександр Горічкун.